приміщенні розмістили 64 роботи. Біля однієї з них фотографується Валерія. Дівчина розповідає, в художній школі навчається 4 роки. На цьому полотні дві з фігурок її. Вареник та Архангел Михайло. Це полімерна глина було трошечки складно, тому що вона підсихала, а так загріла. Всі роботи виконані в патріотичній тематиці. Роботу вихованців керували викладачі. Кожен викладач свою якусь колекцію підготував. Хтось жанровий живопис, хтось колажі на мішковині, хтось витинанки, розписані музики. Різні роботи, різні техніки, різні жанри. Прийшла на відкриття експозиції Ірина. Жінка ділиться враженнями. Жовто-блакитне, синьо-жовті поєднання і море позитиву. Як в двох фактично кольорах діти змогли показати світ. Неважливо, який світ, чи це суто українські якісь мотиви, чи це дракони китайські з джинсу, чи це світ зліплений з пластиліну, це синьо-жовтий кольор. І це неймовірно позитивні враження. Виставка триватиме до 14 вересня, розповіла Євгенія Кручиніна. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.